$1500 за зброю. Чоловіків, яких підозрюють у продажі зброї, затримали поліцейські в Тернополі. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника поліції області Сергій Зюбаненко. Під час обшуків поліцейські знайшли у підозрюваних тепловізор, пістолети, автомати, перероблену зброю, набої та модернізований кулемет Калашникова. Усе передали на експертизу в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. В рамках розслідування та документування даної злочинної групи було затримано осіб в порядку статті 208, а також оголошено про підозру. Проведено санкціоновані обшуки на території області, а також суміжних областях. За словами Сергія Зюбаненка, правоохоронці мають докази у продажу 3 автоматів з набоями до них та пістолетів. Підозрювані – це житель Козівської громади разом з товаришами. Документів на зброю чоловіки не надавали. Зараз працівники кримінальної поліції встановлюють, звідки чоловіки брали зброю. Санкція статті, яку інкримінують підозрюваним, передбачає ув'язнення до 7 років, каже Сергій Зюбаненко. За його словами, цьогоріч це вже третій випадок на Тернопільщині, коли поліцейські затримали продавців зброї.